Заслуженный народный ансамбль песни и танца Украины «Дарничанка» выступил в селе Осиново Новопсковского района. Как рассказал его художественный руководитель Петр Андрейчук, на Луганщине они дают концерт впервые. Вместе с киевскими артистами спели местные – хор «Слобожане» из Новопскова. Дружеские связи у них завязались в прошлом году, когда оба коллектива выступали на певческом поле столицы Украины. Як кажуть, все є випадковим і водночас воно є не випадковим. Минулого року у Києві на День перемоги виступав хор «Слобожани» із Новопскова. Ну, я безперечно зацікавився цим колективом, що на Луганщині робиться, як співають. З місією показати, що в нашому краї люблять і цінують українську народну пісню. Ми поставили великий концерт на співочому полі, і нас вітав Петро Андрійчук. Це єднання наших душ, єднання нашої пісень, єднання наших поколінь.